25 жовтня. Близько опівночі росіяни гатять балістикою по Дніпру. Ярослав – ортопед-травматолог однієї з лікарень Дніпра. За життя чоловік провів сотні операцій, та одна з них ледь не стала фатальною. Це, напевно, запам'ятає на все життя, що трапилося. Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося, і після чого посипалися осколки по всій операційній. У ту ніч ворожа ракета прилетіла зовсім поряд. Ярослав згадує, дуже злякався, але усі думки були про пацієнта на операційному столі. Таке відчуття ніколи в житті я не відчував, тому трапилося все за долі секунди. І нікому не побажаю такого відчуття відчути. Це не передати на камеру. Дуже страшно. Чоловік каже, залишати хворого без допомоги не міг, тож операцію продовжували навіть після вибуху. Як можна залишити пацієнта, котрий має кровотечу, може, це загрозує його життю. Потрібно було закрити це поранення для того, щоб все було стерильно. Вибуховою хвилею в операційній повиносило вікна і шибки. Уламки скла повністю посікли спину хірурга. Але тоді Ярослав і гадки не мав, що поранений. Всі свої поранення я вже дивився вже потім, десь за годину, за дві. Я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на голові. Багато уламків застрягли у тілі Ярослава. Дістати їх допомогли колеги. І великі, і маленькі, але слава Богу, що все функціонує і не залишився інвалідом. У лікарні внаслідок вибуху повилітало понад 500 вікон. Зруйновані три реанімаційних відділення, приймальне відділення. І дуже-дуже багато вікон вітер гуляв по всій лікарні. Пошкоджено обладнання, особливо в нашій реанімації політравми, дуже багато приладів, які забились пилом. Понад 1700 – стільки пацієнтів перебували у лікарні під час атаки. Уламками скла поранило одного з них. Онкохворий чоловік видужує, на жаль, склом йому розрізало голову, але наші лікарі буквально за 10 хвилин вже зашили всі його поранення. У ніч 25 жовтня ворог вдарив не тільки поблизу лікарні, а й по інших районах Дніпра. Російське залізяче забрало життя 5 людей. Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».